Як навчитися рахувати калорії, як розрахувати, з якої калорійності розпочати процес схуднення, щоб максимально зберегти м'язи. Чи потрібно робити м'язи пресу з навантаженням? Тренувався я і був прогрес, а потім почали боліти плечі. Чому взагалі люди пітніють на тренуваннях? Манера виконання, можливо, має значення для хімічних атлетів або коли ви працюєте з невеликою вагою і вам відносно легко. І при дотриманні всіх цих базових принципів генетика не буде грати абсолютно ніякої ролі. І ви проживете довго і якісно. Пані та панове, хейтери та підписники, взагалі всі, хто випадково чи спеціально переглядає зараз це відео. Вітаю вас усіх! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Мені 53 роки. До речі, через пару місяців буде вже 54 роки. 10 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Я принципово від неї наразі відмовився. Не знаю, як там буде в майбутньому, поки що так. Отож, мій зріст 166 см. І вага тіла зараз коливається в районі між 70 і 74 кг, як який день, як який тиждень, як яка поточна калорійність. До речі, моя калорійність становить у межах 2500-3500 кілокалорій, як я вже сказав, як який тиждень, обов'язково 30% білка. Сіль та підсолені продукти я не вживаю. Кожен день я випиваю орієнтовно 3-4, інколи навіть 5 літрів рідини. В моєму щоденному раціоні присутні крупи, овочі, фрукти, кисломолочна продукція, м'ясна продукція, а також, до речі, крупи, це там можуть бути навіть і макарони вищого сорту, яких всі дуже чомусь бояться, а з овочів може бути навіть і картопля, і ніяких проблем з якістю тіла і контролем ваги тіла в мене немає. Також на щоденній основі зараз я собі включив печиво, цукерки, шоколад, і протеїновими порошками я добиваю свою білкову складову, щоб довго-довго не жувати м'ясо. Також я зараз в щоденній калорійності використовую цукор, так що не бійтесь ніякого цукру, інколи сухофрукти, інколи мед. Також завжди в мене присутня якась жирова складова, це може бути олія, це може бути навіть сало, або масло. І інколи я собі включаю горішки. А раз в 3 тижні в мене завантажувальний читміл на 7500 кілокалорій, де я вживаю сіль та підсолені продукти. Тренуюся наразі я 4 рази в тиждень, пізно ввечері, тому що зараз я працюю на державу і в мене час тренуватися є тільки пізно ввечері. Так, все, коротко про себе розказав. До речі, моя актуальна форма буде на значку до цього відео, а також на перших секундах вступу до цього ж відео. Так, будемо сьогодні говорити про антиейджинг, біохакінг, харчування, силові види спорту. Зокрема, сьогодні буде в основному про бодібілдинг. А також буду відповідати на запитання своїх підписників, харчування, фітнес, тренування, і можливо, якісь всякі цікавинки вам розкажу. До речі, перша цікавинка про людський організм. Щоб ви знали, людські кості, тобто наші кості, то є склад кальцію. І якщо цього кальцію ви недостатньо вживаєте, організм відчуває, що цього кальцію недостатньо, він починає кальцій вивільняти з костей. І наші кості стають такими досить ламкими. Тому для того, щоб кості не були ламкими, в вашому раціоні завжди мають бути продукти з кальцію, або ви маєте вживати додатково собі таку добавочку, як кальцій. Тобто кальцій завжди має бути присутній на щодень. І тоді у вас буде дуже міцний опорний апарат. Так, все, далі розказую вам, друзі, про бодібілдинг. Бодібілдинг
Це для мене спорт номер один. Він надзвичайно мене цікавить. Я слідкую, стараюся слідкувати навіть в цих умовах, що зараз в моєму житті склалися. Глоточок кави, друзі. Каву я п'ю в першій половині дня. Вже скоро закінчується перша половина дня. Тому треба допити свою каву, яка, до речі, включена в мою калорійність. Так, фітнес-бодібілдинг. Розказую вам всякі цікавинки різні. Так, напевно, ви всі знаєте, є такий відомий відеоблогер західний Джеф Кавальєро. Він знімає дуже багато різноманітних вправ, як, на його думку, правильно їх робити, як неправильно їх робити, які там погані вправи, які гарні вправи. У нього така досить непогана фізична форма. Щоб ви знали, що фізична форма – це не тільки вправи, а в тому числі і калорійність. Тому очевидно, що Джеф Кавальєро або слідкує за своєю калорійністю, а якщо ні, то він просто випадково попадає в свій енергетичний баланс. І має гарний вигляд, гарні розділені м'язи. Але про що я вам хотів сказати? Про Джефа Кавальєро. В одному з своїх відео він, виявляється, признався, що має травмовані плечі. Має травмовані коліна і навіть ще й спину. То він випади вперед не робить, то згинання ніг лежачи, мовляв, там можна ще додатково собі там спину якусь дотравмувати. То тягу гантелів нахилі не робить, так само, бо має проблеми зі спиною. То виходи силою, то жим-штанги головою вниз, бо, мовляв, в нього і проблеми з тиском. Не знаю, я коли це почув, мені було досить смішно. Як Джеф Кавальєро повчає, які там вправи робити, які вправи не робити, маючи цілу купу проблем зі здоров'ям. Мені здається, що йому, напевно, треба якось позбутися цих проблем і почати робити всі вправи. Так, говорю вам далі, друзі. Є такий, бувший український, наразі він переїхав до Сполучених Штатів Америки, виступає за цю країну, тобто він вже американський, Кирил Худаєв, такий наш бувший український бодібілдер, зараз наразі американський. Так, і він отримав кваліфікацію на Олімпію 2025 в категорію Classic Physique, вигравши проміжний турнір в Техасі. Правда, хейтери говорять, що це випадково, мовляв, учасники змагань були досить слабкі, але менше з тим вітаємо Кирила Худаєва з путівкою на Олімпію 2025 і побажаємо йому успіху в категорії Classic Physique. Так, наступна новина. Доріану Яцу поміняли тазостегновий суглоб, який він травмував ще дуже-дуже давно під час важких присідань. Тому, друзі, як я неодноразово вам всім говорю, не потрібно гнатися за дуже великим навантаженням. Навантаження має бути адекватне, щоб ви не травмувалися. Так, наступна новина. Хені Рембот, такий відомий тренер чемпіонів та автор методики FST-7. Я завжди кажу, що це сінтолова методика, яка дуже гарно підходить сінтоловим атлетам. Заявив, що припиняє співпрацю з усіма виступаючими бодібілдерами і в свої 50, так би мовити, йде на пенсію. Відразу скажу, що Хені Рембот виглядає так собі з точки зору спортивної складової, як рядовий якийсь такий відвідувач фітнес-залу. Нічого надзвичайного в його тілобудові немає, але він придумав цю свою методику FST-7, а також підготував дуже-дуже багато виступаючих бодібілдерів, які займали перші місця на Містер Олімпія. Починаючи, здається, там від Філ Хіта і закінчуючи теперішніми і Крісом Бамстедом, здається. Самсон Деуда, здається, він не готував, хоча, можливо, я і помиляюся. Напишіть в коментарях. Хаді Чупан, до речі, також він готував. Одним словом, багато чемпіонів він підготував. Як бачите, він дуже дорогий тренер, дуже розкручений, і тому в свої 50 вже може піти собі на пенсію і нікого не тренувати. І він сказав, що хоче присвятити себе своїй сім'ї. Можливо, хтось йому запропонує такий гонорар, від якого він не зможе відмовитись і повернеться до своєї роботи тренера.
Так, наступна новина. Ронні Колман і далі проходить терапію стовбуровими клітинами. Далі надіється на чарівні пігулки. Але одночасно вчиться ходити в басейні, в воді. Ну, це вже добре, що в нього не одна надія на чарівні пігулки. Побажаємо Ронні Колману, щоб він все ж таки пошвидше реабілітувався, відновився і зміг сам ходити і не їздив на візку. Так, наступна новина. Позашлюбний син Арнольда Шварценеггера Джозеф Баєна знявся у фільмі «Стрілець» в епізодичній ролі. Він дуже схожий на Арнольда, тренується з Майком О'Херном. Але, звичайно ж, до зіркового татуся йому по формі ще досить далеко. Можливо, треба трохи більше спортивних вітамінів, ви як кажете? Напишіть в коментарях, друзі. Наступна новина. Російський бодібілдер Булат Сологуб виступив у Південній Кореї на любительському турнірі по бодібілдингу і виграв його, отримав статус ПРО і відразу ж на цьому турнірі виступив в категорії ПРО і отримав путівку на Олімпія 2025 в категорію 212. Він на цьому турнірі у Південній Кореї був дуже рельєфний та наповнений. І що я хотів вам ще сказати, друзі, саме от про Булата Сологуба. Він собі наняв дуже дорогого закордонного тренера і одночасно дієтолога. Він там в якомусь відео розказував, що йому треба було продати там, не знаю, чи квартиру, чи машину, чи що. Одним словом, дуже він витратився, залишився майже без копійки грошей, але все ж таки наняв цього дорогого закордонного тренера-дієтолога. І цей тренер-дієтолог сказав йому, щоб він зважував всі продукти до грама. До речі, як це роблю і я, і як це роблять мої клієнти, яких я веду по харчуванню, по онлайн-програми по харчуванню. Так, друзі, так, зважування всіх продуктів працює суперово. Не скільки разів ви їсте, не що ви їсте, а зважування всіх продуктів у визначеній калорійності, визначеним розподіленням білків, жирів і вуглеводів, і ви завжди будете рельєфний, наповнений, контролювати свою вагу тіла в ту чи іншу сторону, як вам потрібно. Тому, якщо вас це цікавить, обов'язково звертайтеся. Я думаю, що мої послуги вартують набагато дешевше, чим закордонного тренера-дієтолога. Так, наступна новина. Філ Хіт, багаторазовий чемпіон, багаторазовий містер Олімпія, був на виставці в Дубаях і давав поради Віталію Угольнікову, який зараз проживає у Бразилії. Зокрема, він пояснював йому, чому в повністю висушених атлетів не січуться сідничні м'язи та не видно так званої ялиночки внизу спини. Мовляв, тому що забагато роблять ін'єкцій в ці місця. Мовляв, треба симетрично розносити ін'єкції по тілу, робити масажі та слідкувати за якістю тіла. Ну, на мою думку, цим він завуальовано натякнув, що всі топові атлети ставлять сінтол або його аналоги. Інакше навіщо ж робити симетрично в різні місця і ще ж потім масажувати ці місця. Ну, і підключати, звичайно, FST-7, щоб розганяти цей сінтол по м'язах. Ну, це вже я так від себе додав. Так, далі. Дивився відео на каналі Спортфаза, перезавантаження. Олексій Мокшин веде цей канал. І там в нього є таке відео з Чарльзом Гласом. І в цьому відео відомий тренер Чарльз Глас. І в цьому відео Чарльз Глас сказав, що віддав би перше місце тому, хто зайняв друге місце, а не Крісу Бамстеду. Ну, тобто на цьому містер Олімпія 2024 року в категорії Classic Physique він би віддав перше місце тому, хто зайняв друге місце, а не перше місце. А перспективи у відкритій категорії в Бамстеда вельми туманні. Швидше за все, топ Олімпії йому не світить. Так, що далі було цікавого ще в цьому відео. Мокшин сказав Чарльзу Гласу: я не росту, не збільшується в мене вага тіла, не можу сильно збільшити м'язи.
Адже ви знаєте, що м'язи у вас будуть збільшуватися тільки тоді, коли ви збільшуєте вагу тіла. Ну, звичайно, якщо ви вже дійдете до якогось свого генетичного ліміту, так би мовити. І що ж сказав йому Глас? Він не сказав, а запитав, скільки ти ін'єкцій ставиш. Ну, Чарльз Глас такий, я би на місці Чарльза Гласа спитав Олексія Мокшина зовсім інше. Правильне запитання не скільки ін'єкцій ставиш, а скільки калорій їш. Ростуть не від ін'єкцій, ростуть від калорій. Скільки би ін'єкцій не поставив, якщо їсть мало калорій, ніякого росту не буде. Вірніше, він якийсь буде за рахунок затримки води. Спортивні вітаміни затримують воду у м'язах. Але по факту справжньої такої міофібрильної гіпертрофії не буде, якщо мало калорій. А наскільки мені відомо, Мокшин не може багато їсти, він про це неодноразово говорив. Ну і мені здається, що і підрахунком калорій, зважуванням їжі також не особливо переймається. Так, що ще цікаве Глас сказав в цьому відео. Чарльз Глас сказав, що дослівно його друг Чарльза Гласа, робив тестостерон спеціально для Чарльза Гласа з дуже високим дозуванням. Про що це говорить? Про те, що американці самі закупляють китайську сировину і десь там собі бадяжать, так би мовити, на колінці у підвалі, розбавляють маслом і потім продають. Займаються таким незаконним бізнесом. І цей друг робив для Чарльза Гласа спеціальний тестостерон з високим дозуванням. Очевидно, щоб Чарльз Глас поменше робив собі ін'єкцій. Можливо, Чарльз Глас зараз на ГЗТ, можливо, він вже так багато не колить собі цих ін'єкцій. Це, напевно, було раніше, коли він був спортсменом. Так, все. Розказав вам всякі цікавинки про бодібілдинг і розказую вам далі. Друзі, кава супер. Джекобс. Дуже люблю. Джекобс Монарх. Дуже люблю каву, різні сорти кави. До речі, якщо хочете, можете мені в якості спонсорської підтримки спрезентувати якусь гарну каву в зернах. Я не відмовлюся. Я жартую, друзі. Так, відповідаю на запитання підписників. Дмитрій Зайнчуківський. Безумовно, набагато краще мед, ніж цукор. Багато хто вважає, що мед – це майже як цукор. Це величезна помилка, хоч і класифікують, що мед – це швидкі вуглеводи. Проте при вживанні немає такого злету інсуліну. Потрібно більше дослідити цю тему. Так, пане Дмитрій Зайнчуківський, що я можу сказати? Наскільки мені відомо, в меді приблизно 80% вуглеводів. Із них основна частина – це глюкоза і фруктоза. А останні 20% – якась клітковина, якісь вітаміни, якісь мінерали, одним словом, це не вуглеводи. І тому, звичайно, що в нього буде менший викид інсуліну, чим в чистої глюкози, чим в чистого цукру. Тому що цукор – це 100% швидкий вуглевод. Але, на мою думку, нічого поганого в цьому немає у викидах інсуліну, адже інсулін – це анаболік. Завдяки інсуліну ми засвоїмо поживні речовини, і викиди інсуліну йдуть абсолютно на будь-який продукт, навіть на той, де майже немає вуглеводів. А щодо, що корисніше, що ні, звичайно, що очевидно, що мед буде з точки зору здоров'я корисніший, ніж цукор, тому що, як я вже і сказав, там можуть бути вітаміни, мінерали, звичайно, якщо це не підроблений мед. Тобто корисні та поживні речовини для нашого організму. Але з точки зору контролю ваги тіла, це все питання енергетичного балансу. Рахуйте калорії, зважуйте їжу, і ви будете в своєму енергетичному балансі, і тоді ви можете їсти будь-що. До прикладу, ви зможете з'їсти чи 80 грам меду, чи 100 грам цукру. Це буде абсолютно однаково з точки зору калорійності. До речі, щоб ви знали, цукор колись був досить дорогим продуктом. І колись в середньовіччя
країна Англія така, Велика Британія. Бідні люди вживали мед. Його можна було зробити в Англії безпосередньо, ну а цукор завозився з інших країн заокеанських, зокрема з Америки. І тому цукор був дуже-дуже дорогий, і цукор в Англії вживали виключно дуже-дуже багаті люди і аристократія. До речі, в мене зараз завжди присутній цукор та продукти, в яких є цукор, і ніяких проблем з контролем ваги тіла, з якістю тіла у мене немає. Так, наступне запитання. Арх 8724. Тренувався я і був прогрес, а потім почали боліти плечі, 2 неділі не тренувався, перестали боліти, потім спробував віджатися від підлоги, плечі знов болять. Що це таке? У мене ніколи такого не було. Ну, причина може бути така. Очевидно, ви працювали з досить великим навантаженням, і ваші суглоби не були до цього готові. Можливо, треба було тренуватися трохи з меншими вагами. Знову ж таки, невідомо, чи ви дотримувались водного балансу, чи ви достатньо вживали білка, чи у вас була достатня калорійність, чи ви не були в дефіциті калорій. Адже все це синергічно працює для суглобів. Водний баланс, білок і енергетичний баланс або легенький позитивний баланс. Саме тоді у вас буде достатньо синовіальної рідини, яка буде заходити в суглоби під час того, як ви рухаєте цими суглобами, і буде гарно їх відновлювати. Також, напевно, що вам потрібно зменшити робочу вагу свою, але я би все ж таки не рекомендував вам взагалі припиняти тренування, просто робити якісь легкі помірні навантаження, не припиняти фізичну активність, щоб показати організму, що це вам вкрай необхідно, що ці частини тіла затребувані, і він тоді всі поживні та відновлювальні ресурси буде спрямовувати саме тоді. Ну, скажімо так, в набагато більшій кількості, ніж якщо ви не будете рухати суглобами в проблемних ділянках. Так, наступне запитання, також від цього підписника, чи глядача, не знаю. Для довголіття потрібно якісне харчування, чиста вода, менше стресу, ну і генетика велику роль грає, на мою думку, тобто на думку глядача. Ну, скажу вам свою думку, шановний Арх 8724, перепрошую, глоточок. Глоточок чаю, друзі, дивіться, в мене є така велика кружка, і сюди заходить літра води. Це презент з Одеси. Моя дружина колись була в Одесі, з дочкою відпочивали там і привезли мені, а я працював вдома, і привезли мені такий презент з Одеси, літрова. Я випиваю, це можу випити за один раз. Тому, друзі, ну, зрозумійте, я ж п'ю багато рідини. Від 3 до 5 літрів, щоб не було ніяких проблем, в тому числі і з суглобами. Так, щоб гарно працювали нирки, виводили всі продукти розпаду. Так. Ви нічого... Ага, перепрошую. Про генетику. Так, шановний Арх 8724. На мою думку, генетика не грає ніякої ролі, якщо дотримуватись базових принципів. Тобто, енергетичний баланс, калорії, водний баланс, калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів, зважування їжі чітке, помірна фізична активність, фізичний рух, помірні фізичні навантаження. І тоді ці базові принципи, якщо ви будете їх дотримуватись, а також, звичайно ж, сон, відновлення. І при дотриманні всіх цих базових принципів генетика не буде грати абсолютно ніякої ролі. І ви проживете довго і якісно. Так. Наступне запитання. Богдан 6501. Ви нічого не втратили, такий формат явно не вартує вашого часу. З нетерпінням чекаємо нових розмовних відео на вашому каналі. Дякую, пане Богдане. Це був коментар на моє відео, де я був на радіо, давав інтерв'ю про довголіття.
Я сподівався, що мене запросять далі на якісь продовження, відповідати там на запитання слухачів. Сподівався, можливо, мені навіть нададуть студію, щоб я вів якусь передачу свою десь там раз в тиждень там, чи раз в 2 тижні, де обговорював всі ці теми, а також говорив би з вами про різні цікавинки, про, звичайно ж, харчування, тренування, музика, фільми. Це моє хобі, книги, я би вам про це щось розказував, включав би якусь музичку там в перервах між відповідями на запитання, але наразі радіо не виявило ніякої зацікавленості в моїй персоні, тому продовжую на своєму ютубі. Тим більше зараз вже і склалися такі обставини, що в мене не дуже то є і час цим займатися. Заледь є часу, щоб прийти в зал позайматися. Так. Але, звичайно, там би було набагато якісніше і прикольніше, тому що там якби є всі умови, гарне обладнання, гарне освітлення, звук. І там би було, звичайно, це все набагато якісніше. Я би потім викладав на свій YouTube всі ці передачі, не в той же день ефіру, звичайно, там через тиждень, через 2, але наразі маємо те, що маємо. Так, працюю далі на своєму YouTube. Так. Назар L6D. Існує думка, що під час фізичних навантажень, щоб не було зневоднення, рекомендується підсолювати воду, яку вживаєш під час занять. Так, що можу сказати, шановний пане Назару L6D? Чому взагалі люди пітніють на тренуваннях? Звичайно, що перша причина від того, що вони активно рухаються, невеликий відпочинок між вправами, від температури в залі, звичайно ж, багато що залежить. І люди, звичайно, під такої суперактивної фізичної активності пітніють. Але, що можу ще сказати, чому можуть люди ще пітніти? Тому що в них може бути, допустимо, я багато зустрічав таких людей, які пітніють, навіть особливо не займаючись так дуже активно, і вони все одно приходять в зал і пітніють. Це може свідчити про те, що людина знаходиться в дуже позитивному балансі калорій, який його обігріває додатково, і з нього йде дуже багато цієї теплової енергії. І якщо людина перед тим вживала десь алкоголь, не обов'язково перед тренуванням, наприклад, там за день до цього. Крім того, існує така думка, що люди пітніють тому, що погано працюють нирки, і тому рідина виводиться через шкіру. А що ж до того, щоб підсолювати воду, моя думка така, можливо, простіше випити більше водички, і не треба день підсолювати, і нирки будуть гарно працювати, і продукти розпаду виводитися, і сіль не буде затримувати у вас воду в організмі, і у вас буде гарний рельєф. До речі, що можу сказати, от я п'ю 3, 4, 5 літрів на добу, і в мене ніякої спраги немає. І навіть коли я активніше десь рухаюся в залі, і навіть коли я пітнію, в мене взагалі немає ніякої спраги, тому що я випиваю свою добове дозування рідини від 3 до 5 літрів. І навіть під час того, як я потію, мені не хочеться додатково пити. Але правда, і кросфітом я не займаюся, щоб у мене там 1000 потів зійшло. І марафони, відповідно, також не бігаю. Тому це на ваш розсуд. На мою думку, краще не підсолювати, а просто пити більше води. І взагалі пити багато води на протязі доби. І швидше за все, що навіть під час такого активного руху, навіть якщо ви будете пітніти, вам не буде дуже хотітися пити. Тому що, коли ви хочете пити, це сигнал від організму SOS. SOS – сигнал Save our souls, спасіть наші душі, сигнал, що вам конче необхідно випити рідини, щоб поповнити запас цієї рідини в організмі. Вибачте за тавтологію. Так, наступне запитання. Відео гак на квадри. Гак на квадріцепс, де я робив. І шановний мій підписник і глядач Олексій Борисович Штернберг задав 2 запитання. Чи не слід навмисно виконувати негативну фазу присіду опускання повільніше, ніж позитивну? А у верхній точці ноги повністю, друге запитання, у верхній точці ноги повністю не випрямляти, щоб не знімати з них напругу. Ці 2 моменти мають сприяти більшій гіпертрофії квадріцепсів, на думку пана Олексія.
Як я можу це прокоментувати? Я у верхній точці роблю повне випрямлення, оскільки проблем з колінами в мене не існує. Повільну ж негативну фазу я зараз можу зробити тільки на підходах на розминці, під час розминочних підходів. Адже не випрямляти і повільно опускатися, особливо повільно опускатися, це набагато важче. Відповідно, робоча вага буде меншою. А на мою думку, справжня гіпертрофія – це міофібрилярна гіпертрофія. Тому тут основну роль, вирішальну роль грає робоча вага, робоче навантаження, а не манера, з якою ви це виконуєте. Коли у вас достатнє робоче навантаження, досить велика вага, манера виконання вже не грає такої особливої ролі. Манера виконання, можливо, має значення для хімічних атлетів або коли ви працюєте з невеликою вагою і вам відносно легко. Так, тоді ви можете сповільнюватися і вам буде набагато важче. Але взагалі, дякую за коментар, пишіть ще щось. Так, наступне запитання. Asymmetrical, глядач-підписник. Супер відео, мій улюблений формат. Скажіть, будь ласка, чи приймаєте ви креатин? Здогадуюсь, що ні, бо були б, мабуть, важчими, ніж ваша вага. Загалом, що про нього можете сказати? Так, дуже дякую Asymmetrical за позитивний коментар, за підтримку. Що можу про креатин сказати? Креатин наразі я приймаю раз в 3 неділі, орієнтовно зараз 10 грам. Можливо, буду приймати трошки більше, тому що по роботі мені зараз, основній роботі, державній, мені потрібно бути досить енергійним, бути трошки сильнішим, ніж коли я був, так, допустимо, раніше, там півроку тому, на такому, в основному, негативному балансі калорій. Зараз я в основному в балансі знаходжуся, і тому мені треба бути трошки сильнішим, і тому я трошки більше додав собі креатина, можливо, перейду на ще більше дозування, десь на 15, 20, а можливо навіть і 30 грам. І вважаю, що креатин, так, це супер добавка, дуже гарно вона додає силові показники. Що ж до того, чи збільшується вага, загалом вага не може дуже сильно від нього збільшуватися, тому що креатин – це просто затримка рідини в м'язах. М'язи стають більші, наповненіші. Креатин – це швидка енергія для організму, коли ви працюєте з підсиленим навантаженням. І тому ви тоді, звичайно, як вживаєте креатин, будуть збільшуватись в об'ємі трошки і ваші м'язи, ви зможете з більшою вагою також працювати, тому що це швидка енергія для ваших м'язів під час важкого якогось активного руху. І, звичайно ж, це буде сприяти гіпертрофії міофібрилами, ну і, відповідно, більші м'язи, більша вага тіла, але загалом вага тіла залежить не так від креатину, як від того, скільки калорій ви з'їдаєте. Якщо ви хочете набрати вагу, вам потрібно їсти просто більше калорій. Так, перепрошую, папуга щось там підключається, хоче зі мною з вами поспілкуватися. Так, папуга Джако у мене. Джако, порода Джако. Дуже щось там якісь звуки видає, навіть любить щось поговорити. Так, наступне запитання. Наталя Ширченко. Поділіться рецептом омлета. Пані Наталя, омлет дуже простий. Протеїновий порошок без смаку, трошки водички, якусь спецію туди, можна трошки борошна дати, можна навіть трошки цукру дати, можна томатну пасту дати, можна навіть якесь яйце туди розбити. Це все гарно збити в блендері або перемішати ложечкою так собі в якійсь колбі. І потім, як правило, я це підтушую овочі, і потім ці овочі заливаю от таким от розчином, омлетівським розчином. Як правило, я додаю відразу в кінці, як вже овочі потушилися з м'ясом, допустимо, овочі з м'ясом потушилися, вже треба виключати. Я тоді заливаю цей омлетик, виключаю, можливо, можу навіть трошки укропом посипати зверху це, щоб ще було смачніше. Накриваю кришкою і просто даю настоятися. І цей омлет там дуже-дуже гарно доходить і дуже-дуже він суперовий. М'ягесенький, я просто кайфую від цих протеїнових омлетів. Так, наступне запитання знову від поважного глядача Олексія Борисовича Штеренберга.
Дуже оригінальний спосіб виконання вертикальної тяги на колінах. Чи можна її виконувати за голову і які м'язи при цьому працюють? Так, на мою думку, коли ви виконуєте вертикальну тягу за голову, працює дуже-дуже багато м'язів. Мені здається, що навіть більше, ніж коли ви працюєте до грудей, цю тягу робите. Тому що до грудей там дуже гарно, активно працюють у нас широчайші м'язи. А коли ви тягнете за голову, у нас, крім широчайших, працюють абсолютно всі м'язи. Всі. Починаючи від трапеції і закінчуючи навіть низом спини. В мене навіть є десь відео, де я дуже просушений, роблю таку тягу за голову. І, до речі, там дуже-дуже гарно видно, що працює абсолютно всі м'язи. Стільки м'язів, на мою думку, не працює, коли ви тягнете до грудей. Саме за голову ви тягнете, і там працюють всі м'язи з спини зверху донизу, навіть до цієї так званої ялиночки. Навіть ця ялиночка там скорочується. Але, звичайно ж, якщо у вас якісь проблеми з плечовими суглобами, тому вам треба дуже обережно робити цю тягу за голову, починати з невеликих ваг, і потім, як ви позбудетесь проблем з плечима, можливо, тоді трошки дати більше навантаження. Але взагалі я собі комбіную, інколи якийсь тиждень роблю до грудей, якийсь тиждень за голову. Взагалі мені дуже подобається ця вправа – вертикальна тяга. І, звичайно, ще завжди роблю різноманітні підтягування з вільною вагою, з додатковим навантаженням, в тому числі не тільки до грудей, а також і за голову. Так. Наступне запитання. Алекс Козак, 9930. Привіт. Влад, у ваших відео ви дуже позитивна і приємна людина, але в залі складається враження протилежне. Шановний пан Алекс Козак, 9930. Знаєте, в тих умовах, що зараз склалися, досить важко бути суперпозитивним завжди ввечері. Ви ж зрозумієте, я працюю цілий день з самого ранку і до пізна, інколи навіть і вночі приходиться працювати на своїй роботі. І в мене не завжди навіть виходить прийти потренуватися, зробити заплановане тренування ввечері. А навіть якщо воно і трапляється, мені це треба зробити дуже-дуже швидко. Тому що мені дуже зранку вставати, і мені треба швиденько потренуватися, поїхати, поїсти, адже я їм раз в день. Перед сном поїсти, швиденько заснути і вранці встати, щоб бути бадьорим, повним сил та енергії. Крім того, наскільки ви розумієте, зараз такий час, що є дуже-дуже багато різноманітних проблем у переважній більшості людей. Тим більше самі знаєте, яка ситуація в нашій країні. Звичайно, я заходжу, я зі всіма спілкуюся, хто мене що запитує, я зі всіма вітаюся, зі всіма прощаюся. Можете запитати це в будь-кого, який займається в нашому залі. Взагалі відношуся позитивно до людей, завжди відповідаю на різноманітні запитання, якщо мені хтось задає в залі. Не знаю, чому у вас сталося таке враження. Можливо, була якась складна ситуація десь на роботі, можливо, була якась складна життєва ситуація, наприклад, в моєму житті. Можливо, ви просто так вам здалося. Але зрозумійте, що зараз в мене життя трохи інше, чим, допустимо, було півроку чи рік тому. Тому якось так, перепрошую, Алекс Козак, якщо я вас, можливо, не хотячи образив якось в залі, чи як. Я щось не пам'ятаю такого. В будь-якому випадку, якщо... Перепрошую, Алекс Козак, перепрошую, зверну на це увагу. Так, наступне запитання. Чи потрібно робити м'язи пресу з навантаженням? Так, друзі, на мою думку, м'язи пресу потрібно робити з додатковим навантаженням. Чому? Тому що м'язи пресу такі самі м'язи, як і інші м'язи. І їм необхідне навантаження. І мені здається, набагато швидше і простіше, чим, до прикладу, робити 100, 200, 300 повторів, взяти якусь невеличку плиточку і зробити собі, до прикладу, 20-30 повторів. До речі, в мене є така вправа одна, в якій я роблю взагалі 6, 8, 10 повторів. Ця вправа називається скручування вниз головою з додатковим навантаженням. І я там працюю з вагою, зараз на даному етапі, 20-22,5 кг на 6 повторів.
Вважаю, це базова, суперефективна вправа для преса. Крім того, вправою для преса я вважаю базовою така так звана хвіст дракона або прапор дракона. У мене десь є відео, де я роблю це, розказую. Взагалі, в мене є відео, де я розказую, як накачати прес. Можливо, я посилання дам в кінці цього відео. І що можу ще сказати, що працювати з навантаженням я рекомендую на верхній та середній прес. Ну, звичайно ж, хейтери зараз мені скажуть, що прес – це один м'яз, що там немає верхнього, середнього, нижнього. Звичайно, що немає, це все верхній, середній, нижній відділ. Але коли ви працюєте з акцентом на верхній та середній відділ, рекомендую працювати з навантаженням. А коли ви працюєте на нижній відділ пресу, не рекомендую. Чому? Тому що в моєму житті таке було, що я працював з великим... Мій Джоко хоче ще з вами щось додати. Тому що в моєму житті бувало таке, що я працював з додатковим навантаженням на нижній прес, тобто я міг брати, наприклад, гантелю 20 кг і робити такі підйоми ніг на брусах, або брати якесь додаткове навантаження в кросовері, піднімати ноги, лежачи на нижній прес. І до чого це призвело, друзі? Це призвело до того, що в мене дуже-дуже сильно збільшився в об'ємі нижній прес. Тобто там не було жиру, там просто був такий величезний об'ємний куб нижнього преса. І я потім дуже-дуже довго і дуже важко від нього позбавлявся, і навіть, точно вам скажу, не впевнений, чи взагалі від нього позбавився. Мені здається, що позбавився, але... Одним словом, я не рекомендую нижній прес і різноманітні підйоми ніг робити з додатковим навантаженням, щоб не збільшити нижню частину преса, нижню частину живота. Ну і крім того, я не рекомендую робити з великим навантаженням, з невеликою кількістю повторів косі м'язи преса, тому що це дуже-дуже суттєво збільшить вам талію в об'ємі. Тобто там може жиру не бути, але будуть великі м'язи, і талія буде виглядати досить широкою. Звичайно, що косі м'язи потрібно пропрацьовувати, тому що це є в тому числі і м'язи-стабілізатори. Вони нам допомагають при різноманітних вправах, особливо коли ми спину робимо собі різноманітні вправи. Різні тяги – це додаткове, так би мовити, умова, розвинуті косі м'язи, що ми не травмуємо собі, до прикладу, спину чи будь-що, що ми ще зможемо собі там тренувати. Так, відповідаю, звичайно, на мою думку, верхній середній прес треба робити з додатковим навантаженням, щоб не робити дуже-дуже багато повторів. А нижній прес – нижній прес треба робити багато повторів, я роблю в районі сотні, я можу і більше робити, але мені просто надоїдає вже піднімати ноги, тому я роблю десь орієнтовно 80, 100, 120 повторів і зупиняюся. Просто це далі вже це, на мою думку, стає беззмістовним. Але гарний прес, наскільки я знаю, в мене є, до речі, напишіть в коментарях, гарний в мене прес чи ні. І якось так, сподіваюся, відповів на це запитання. Так. Відповідаю наступне запитання. Як навчитися рахувати калорії, як розрахувати, з якої калорійності розпочати процес схуднення, щоб максимально зберегти м'язи? Так. Щоб навчитися рахувати калорії, треба почати їх рахувати. Звичайно, що не кожна людина буде робити те, як я, розраховувати десь по калькуляторі калорій своєму власному, створювати якийсь власний калькулятор калорій. Найпростіший спосіб – це ви знаходите в інтернеті вже готовий калькулятор калорій і починаєте собі зважувати їжу і розраховувати свою калорійність. Як розпочати процес схуднення? На мою думку, потрібно так. Спершу приділити вашу поточну калорійність, яка призвела до того, що ви набрали зайву вагу, тобто посважувати 1, 2, 3, 4, 5 днів ту їжу, яку ви їсте. Позважувати, порахувати, скільки там калорій, скільки там білка, яке там розподілення білків, жирів, вуглеводів. І, допустимо, якщо середня ваша калорійність, яку ви їсте останнім часом, яка призвела до зайвої ваги, до прикладу, становить 3500 кілокалорій. І для того, щоб
ви почали цей процес схуднення і максимально зберегли м'язи, адже якщо ви дуже суттєво обріжете калорії, звичайно, що м'язи також підуть у розхід. Тому, якщо ваша поточна калорійність наразі становить орієнтовно 3500 кілокалорій, вам потрібно змінусувати 100 кілокалорій, ну, до прикладу, 3400. І вже, звичайно ж, рахувати ці всі калорії, зважувати всю їжу, бути в цій калорійності вашій 3400 кілокалорій і дивитися, що з вами відбудеться, ну, до прикладу, через тиждень. Стоїть вага, ви не худнете, мінусуєте ще і виходите на 3300 кілокалорій. Наступний тиждень зважуєтесь десь на протязі тижня, берете найменший показник і дивитеся, якщо процес схуднення далі не йде, мінусуєте ще 100 кілокалорій, 3200, і до того моменту, поки ваша вага не почне рухатися вниз. Так ви максимально збережете м'язи. Ну, звичайно ж, якщо ви будете займатися в залі і будете показувати організму, що ці м'язи вам потрібні. Адже якщо це буде відбуватися без занять в залі, ви просто-напросто покажете, що м'язи вам не потрібні, і організм, звичайно ж, їх забере в розхід. Адже ви будете в негативному балансі калорій, і м'язи підуть в розхід. І ви будете худий і жирний, якщо схуднете, звичайно. Так, і тому, сподіваюсь, ви зрозуміли, як потрібно. Тобто ви мінусуєте собі по 100, по 50 кілокалорій, в залежності від того, як ви почуваєтесь, ну, щоб ви могли думати головою, щоб ви могли більш-менш активно рухатися, щоб ви не були дуже злі, тому що, якщо ви знаєте, якщо ви дуже-дуже сильно обмежите, зробите дуже-дуже сильний негативний баланс, вам важко буде і рухатися, і думати, і взагалі у вас буде поганий настрій, ну і м'язи можете втратити, тому рухаєтеся до негативного балансу дуже-дуже повільно. Якщо ж ви бачите, що вага тіла почала йти вниз, і ви тоді можете зупинитися, ну, допустимо, на 3000 у вас вага пішла вниз. Тому ви зупиняєтесь до того часу, поки ваша вага не зупиниться. Тобто ви перестали худнути, мінусуєте далі, 2900 і так далі. Крім того, потрібно, на мою думку, робити, звичайно, читміли різноманітні і в межах своєї калорійності, і, можливо, раз в місяць і більше якийсь читміл, щоб розігнати метаболізм, щоб показати організму, що у вас бувають моменти, коли ви в позитивному балансі калорій, щоб він трошки не призменшував вам метаболізм, не призупиняв, і щоб у вас далі проходив гарно процес схуднення, і ви зберігали свої м'язи. Ну, при умові, що ви будете працювати в фітнес-клубі цими м'язами, займатися з додатковим навантаженням. Так, все. До речі, там я відповідав на відео про креатин, і що я забув сказати, в мене є дуже багато різних відео про креатин, але саме таке цікаве, саме таке, де найменше води, я дам в описі до цього відео. І тому, кому я там відповідав на це відео про креатин, зараз я повернуся. Так, щось не можу знайти, друзі, вертаю. Ага, Asymmetrical. Шановний Asymmetrical, я залишу посилання на моє таке досить гарне, цікаве відео про креатин, які дозування там і так далі, як я його вживав. В описі до відео перейдете по посиланню, подивитеся. Так, наступне запитання. Назар ЛБД. Привіт! На рахунок прийому їжі один раз в день. Чи не відбувається процес катаболізму, якщо не їсти протягом дня? І взагалі, як це працює? Їсти раз в день мається на увазі. Ну, в будь-якому випадку, якщо так рідко їсти, то голод приходить, а якщо він є, то організм спочатку з'їсть м'язи чи ні. Дуже цікаво почути вашу відповідь на це. Ну, частково я вже відповів в попередньому запитанні, щоб не з'їлись м'язи, коли ви заходите в катаболізм, так би мовити, вам потрібно працювати цими м'язами, і цей катаболізм не має бути дуже сильним. Я їм уже досить давно, вже скоро буде більше, ніж півроку, один раз в день, і дуже задоволений, друзі, дуже. Так, і тому от пан Назар запитав таке запитання про один раз в день прийом їжі. Так, мені це дуже комфортно, дуже підходить. Я можу спокійно з'їсти всі ці калорії за один раз. До 5-6 тисяч кілокалорій я можу з'їсти за один раз. Так, і
ніяких проблем з кишково-шлунковим трактом в мене немає. Якщо у вас проблеми, звичайно ж, з кишково-шлунковим трактом, і ви не можете засвоювати велику кількість їжі, тоді вам, напевно, треба більш таке дрібніше. Тоді вам, напевно, потрібно більше прийомів їжі. Але я їм, на мені це чудово працює, я не витрачаю час на приготування їжі, на те, щоб поїсти, на те, щоб почистити зуби після цієї їжі. Взагалі ніяких витрат в мене не йде на оці от додаткові прийоми їжі. З'їдаю все за один раз, гарно поїв перед сном, ввечері гарно поїв, інсулін почав працювати. І я пішов собі спати і дуже-дуже гарно сплю, все чудово перетравлюється, абсолютно ніяких проблем. Ну, голод, звичайно ж, в мене з'являється трошки, як вам сказати, залежить від калорійності. Якщо, до прикладу, у мене 2500 кілокалорій, в мене може бути трошки голод під вечір. Як я їм 3500 кілокалорій, голоду практично немає. Немає ніякого голоду під вечір. Але я стаю під вечір все ж таки більш активніший, ніж зранку. Чому? Тому що в мене ж організм відчуває, що закінчується енергетичний ресурс, той, що я з'їв пізно ввечері, день перед цим, і закінчується трошки енергія, і він мене заставляє бути більш активнішим, щоб я був в пошуках їжі. Адже ви всі знаєте, що древні люди, старовинні люди, наші предки, ніхто не їв там 5-10 разів в день. Всі їли десь максимум, можливо, навіть 2. Всі збиралися десь ввечері, біля вогнища, їли. Тому, пан Назар, все залежить не від того, скільки разів ви їсте, а від вашого енергетичного балансу. Чи ви є в негативному балансі калорій, чи ви є просто в балансі калорій, чи ви є в позитивному балансі калорій. А щоб організм не їв м'язи, як я вже і сказав раніше, вам потрібно рухати цими м'язами, працювати ними. І тоді м'язи у вас, звичайно ж, збережуться. Так, друзі, все. Майже година, наговорив, відповів наразі на даний момент на всі запитання. Був радий з вами спілкуватися. Пишіть ще якісь коментарі, буду відповідати на них. Ну і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, мені вже скоро 54 роки, ніякого старіння. Ви зможете так само. До зустрічі в нових відео.